На сьогоднішній день продовжується розслідування по немовляті, яке було знайдено в сміттєвому баку. Призначена низка експертиз, в тому числі експертиза судово-медична, яка має встановити, чи дитина була жива, чи була мертвонароджена. Призначена ДНК-експертиза, яка робиться у Вінниці. По області розіслано доручення для оперативних працівників, які мають встановити усіх вагітних жінок, у яких термін народжувати десь припадав приблизно на вересень-жовтень цього року. Термінів таких чітких немає, це залежить від завантаженості працівників, які роблять там експертизи по ДНК, може тривати до півроку.